Волинські правоохоронці виявили заклад незаконного грального бізнесу у місті Ковелі. Міліціонери вилучили ігрове обладнання, а саме 10 системних блоків та гроші, здобуті незаконним шляхом. Діяльність грального закладу припинено, пишуть на сайті управління поліції у Волинській області. Працівники Волинської митниці піймали на українсько-польському кордоні громадянина Бельгії, який намагався ввести культурні цінності на територію України. У багажі правопорушника було виявлено 59 предметів посуду 19-го та 20-го століть, повідомляє прес-служба відомства. Молоді вихованці Волинської громадської організації «Школа козацького гарту» отримали 7 медалей на всеукраїнському чемпіонаті Західної України з Таеквондо. На кубку Любарта серед дітей, юнаків та дорослих, пише видання «Волинпост». 300 мільйонів гривень було виділено на нововолинські шахти. Про це повідомив голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик після зустрічі із міністром енергетики та вугільної промисловості України Володимиром Демчишиним. Так, область отримує 11 мільйонів на шахту номер 1, 20 мільйонів для державного підприємства «Вум вугілля» та на всі шахти, які входять у дане підприємство, а також 80 мільйонів для шахти номер 10, повідомляє інтернет-видання «Під прицілом». Нагадаємо, нововолинські гірники перекривали трасу Ковель-Ягодин 11 грудня через те, що уже кілька місяців їм постійно боргують заробітну платню, а також міністерство робить усе, аби закрити шахти, де вони працюють. Село Хобултова Володимир-Волинського району залишилося без керівництва. На другій сесії сільради голова ради Олександр Процен подав депутатам заяву про звільнення за власним бажанням. За ним одразу звільнився секретар ради та бухгалтер. Нині село перебуває без свого управлінця, повідомляє сайт «Голос». У Нововолинську відкрили меморіальну дошку на честь загиблого бійця Івана Гані. 49-річний волинянин пішов воювати добровольцем у зоні АТО і загинув від ворожої снайперської кулі. Іменну дошку бійцю відкрили у його рідній школі номер 4 міста Нововолинська. Також указом президента України Іван Ганя нагороджений орденом «За мужність 3-го ступеня» посмертно, пише видання «Волиньпост» із посиланням на Волинську ОДТРК. 33 пістолети, 17 ножів, 8 корпусів до пістолета, 4 автомати та 1 станок до кулемета виявили у громадянина України, посадові особи управління аналізу ризиків та протидії митним правопорушенням Волинської митниці Державної фіскальної служби спільно із працівниками управління СБУ у Волинській області. Про це пишуть на сайті податківців. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звільнив із посади головного поліціянта Києва Олександра Терещука. Нагадаємо, що Терещук очолював управління МВС у Волинській області. Саме за його керівництва кидали світлошумові гранати у мітингувальників під час протестів на Майдані у Луцьку. Громадські ж діячі області остерігаються, що Терещука можуть підвищити у посаді, а не звільнити остаточно, чого вони вимагали упродовж останніх 2 років після Євромайдану. Унікальна знахідка – волинський човен «Довбанка», що його у серпні цього року випадково виявили у річці Стир біля села Старосілля на Волині, міг належати литовським князям. Раніше науковці допускали, що йому може бути близько 500 років, але результати радіовуглецевого аналізу показали, що човен із 1350 року. На цей час сенсаційна знахідка знаходиться в ангарі приватного підприємця, адже човен не помістився у жодному з місцевих музеїв. На Волинь привезли віфлеємський «Вогонь миру». Зустріч української та польської делегацій скаутів для передачі вогню відбулася у середу 16 грудня на митному пропускному пункті у селі Грубишев.